Якщо ж ви, як Сергій та Юля, неабияк любите відпочинок на велосипедах, то у Заліщиках подбали і про таких туристів. У сусідній з містечком села, в яких теж є на що подивитися, можна дістатися двоколісним транспортом. Один відомий веломандрівник, котрий приїжджав в гості до нас в місто, підкинув нам ідею створити веломаршрути. Ми протестували та розробили два. Один – це Заліщики та околиці, інший – це урочище Червоне. Для себе Юля та Сергій обрали другий маршрут та вирушили в урочище Червоне, що розташоване між селами Нирків та Нагоряни. Перше, що тут неабияк вражає – червона земля та червоні скелі довкола. Саме від кольору землі й каміння пішла назва поселення – Червоногород, яке було тут кілька століть тому. Зараз ви не знайдете його на мапі. Ось все, що залишилось від Червоногородського замку. Раніше він охороняв місто, якого вже не існує. Колись тут був центр князівства, розкішний палац і мурований замок. Червоногород згадується в хроніках 9 століття як резиденція руських князів. Пізніше його власниками стали литовсько-руські князі Кур'ятовичі. Саме вони збудували дерев'яний замок, який знищили татари в першій половині 16 століття. А уже на початку 17-го староста Червоногорода Микола Данилович звів тут мурований замок. У 18 столітті з розвитком артилерії оборонний замок втратив військове значення і його перебудували на палац. Палац та споруди, які навколо нього, дуже сильно постраждали в 20 столітті, коли проходили дві світові війни. І залишки Червоногородського замку і досі стоять пусткою. Проте туристи його часто відвідують і люблять порівнювати Червоногородський замок із двома вежами із знаменитої саги Толкіена «Володар Перс». Поруч залишків замку – руїни костелу в Небовзяття Пресвятої Діви Марії. Храм збудований у 1615 році коштом подружжя Лісецьких. У ньому жили монахи-домініканці. Вони і підтримували храм у належному стані. Споруда і досі вражає величчю. У середині костелу збереглися старовинні фрески та масивні колони. Також у цьому краї ховається водоспад казкової краси – Джуринський. Його називають особливим місцем сили. Висота Джуринського водоспаду сягає 16 метрів. Він вважається найвищим рівнинним водоспадом України. Є кілька версій його виникнення. За однією водоспад начебто був створений татарами, за іншою – польськими шляхтичами понінськими. А можливо, річку роздвоїли так, щоб частина води плинула новим річищем, де й збудували необхідний тоді людям млин. Зараз водоспад – одна із найулюбленіших місцин, де туристи не лише насолоджуються красою природи, а й рятуються від спеки. Джуринський водоспад – він як справжній атракціон. Зверху можна прийняти справжнє джакузі, а щоб охолодитися, можна пірнути вниз. А ще подейкують, що вода цього водоспаду насправді цілюща.